Дякую за можливість коротко виступити на такому представницькому форумі. Я хочу сказати, відповідаючи на ваше безпосереднє запитання, що з правової точки зору тут ситуація, з одного боку, є дуже проста, вибори мають відбуватися, а з другого боку, тоді, коли вони визначені Конституцією. І згідно чинної редакції Конституції, весною у нас закінчуються повноваження голів міських, сільських, селищних рад. І фактично вони стають уже неповноважними. А от щодо рад, то згідно чинної редакції Конституції, місцеві ради мають ще один рік повноважень. І я, наприклад, завжди відстоював ту точку зору, що в цьому положенні Верховна Рада, призначаючи вибори до місцевих рад, сама порушувала тоді Конституцію. Але в будь-якому разі, говорячи про права людини, говорячи взагалі про ситуацію в нашій країні, я хотів би наголосити на тому, що гарантування народовладдя – це є одне з першочергових завдань влади. Якщо в нас не будуть функціонувати механізми народовладдя, ми не зможемо розвиватися і прогресувати в суспільному, економічному, соціальному, гуманітарному, будь-якому іншому розвитку. Що складається народовладдя? Народовладдя – це, в першу чергу, можливість громадян впливати на персональний склад парламенту. А значить, нам треба обов'язково якнайшвидше поміняти закон про вибори парламентські. Народовладдя – це широкі повноваження і реальна спроможність ці повноваження виконувати в органах місцевого самоврядування. А значить, нам треба якнайшвидше провести реформу місцевого самоврядування. Для цього треба не тільки наділити органи місцевого самоврядування широкими повноваженнями, їм треба дати фінансову основу для реалізації цих повноважень, але при цьому ще й треба зробити таку складну річ, яка так само дуже неоднозначна, це провести адміністративно-територіальну реформу, тому що в багатьох наших населених пунктах, на жаль, не існує можливості реалізовувати ті повноваження, які мало б виконувати місцеве самоврядування. І фактично, існуючи сьогодні в багатьох селах, органи місцевого самоврядування тратять публічні кошти, наші з вами кошти, платників податків, лише на своє утримання, не приносячи для суспільства ніякої користі. Цю ситуацію треба також міняти. Тому я б доповнив, власне, те, про що вже говорилося в сфері гарантування прав людини, насамперед, реальним народовладдям на центральному рівні та місцевому рівні. Ну і, звичайно, при цьому ми впираємося також в проблему внесення змін в Конституцію. І от те питання, яке прозвучало на самому початку, здається, там термін був «конституційна колегія», чи як, в нас більше вживається зараз поняття «конституційна асамблея» в пресі. І, власне, це є одне й те саме. І я вважаю, що було б найкраще, якби наша влада дала можливість, а для цього треба прийняти закон народу самостійно, через утворення Конституційної асамблеї, оновлювати Конституцію і створювати правила, за якими повинна функціонувати насамперед державна влада, а відтак і жити всі громадяни. Дякую.